Славянский информационный центр «Окно в Америку» присоединился к всеукраинскому уроку английского языка. Урок должен побить мировой рекорд книги Гиннесса как самое большое занятие в мире. 2016 рік було визнано роком англійської мови в Україні. Наша мета – зібрати 9 тисяч учасників. Кожен з присутніх повинен приймати участь у уроці від початку до кінця. Якщо хтось піде або припинить участь, нашу спробу не буде зараховано. Сьогодні ми збираємося вивчити дуже корисний і новий вираз англійської мови – «would rather» – надавати перевагу. Сьогодні ми ставили усією Україною рекорд Гіннеса. Це був найбільший урок англійської мови. І Слов'янський центр «Вікно в Америку» у Слов'янську також приєдналися до цього уроку. Усього 29 вікон в Україні і всі вікна – майже всі вікна приймали участь. Ми вважаємо, що все-таки зібрали 9 тисяч людей. І вважаємо, сподіваємося, що ми встановимо цей рекорд. Slovensk speaks English.